Вітаємо! Ви на каналі Моє. Я Бєлкін, я з Миколаєва. Я Ковальський, я з Луганська. Слава Україні! Героям слава! Ми починаємо сьогоднішній наш огляд. Як кажуть, знаєте, останнім часом дуже часто можна прочитати там в Телеграмі чи ще десь. Ранок починається не з кави. А у нас сьогодні ранок починається з кави. Ну, верніше сказати, не з кави, а з кавомашини від Електролюкс. А, ну так, да, виходить, так. Да. То кавомашини. Кави ще нема, а є те, що може нам її зробити, і дуже непогано. А, ти читер. Дещо приникав. Дещо заникав. Так, трошечки допінгу в сьогоднішній ранковій, можна так сказати, каві. Не завадь. Але спочатку треба познайомитися з оцим агрегатом, який допоможе зробити нам ту саму смачну каву, щоб ранок розпочався смачно. Не допінгу, а топінгу. В нашому випадку допінг. Добре, давай розпаковувати. Я ще... Це той самий, знову ж таки, випадок, коли ми ще не розпаковували, ще не запускали, але не розуміння, як воно працює, є. До речі, нещодавно наш колега по каналу Рома, він розказував про кавоварки, і ну, в нього на столі була ось така сама, і він трошки про неї був, але він, як то кажуть, галопом по Європам. От. А ми сьогодні більш детально познайомимося з цією саме кавомашиною. Якщо вам захочеться подивитися більш детальні огляди на решту кавоварок, які, про які розказував Роман, будь ласка, напишіть нам в коментарі. До речі, подивитися відео з Ромою можна ось тут. Де? Та там. Так, забий. Комплект. Кавоварка. Це... От, зараз починається, знаєте, зараз щось неправильно назву, у нас баристи просто тут заклюють. Тому ми не професійні баристи, ми не професійні. Ну, це кавоварка. І не професійна кавоварка для бариста. Тому якщо, в даному випадку, якщо, я думаю, бариста вже пройде повз це відео, бо в них трошки інакше обладнання. Ну, коротше. Якщо є руки, так би мовити, з того місця ростуть, то можна зробити і професійно каву тут на цьому. Судячи із того, що намальовано на коробці цієї кавоварки, тут у нас є мірно ця ложечка, чашка. І вона ж сам, вона і темпер. Так, це, тобто штучка, це яка... для меленої кави, пунь-пунь. Це по-перше, щоб ви розуміли. Ну, по-друге, тут гріндера немає, то те, так, що мелить каву. Є можливість взбивати молочко для того, щоб робити собі смачненьке капучино. Тобто капучинатор є, ось він. Так, так. І є на 1 літр 250 грамів ємність для води. Ось вона ось тут. Літр 250 – це приблизно 5 філіжаночок кави. Так. Плюс-мінус. Ну, якщо еспресо, органи, то, органи, звичайно ж, більше. Керування тут достатньо прості, аналогові, тобто руцями крутимо. Так, це таке ємність, коли стікає. Коли одразу... ви завершили готувати каву, ви забираєте звідти чашечку свою, і тут залишається трішечки. Тобто... Треба чистити, коротше, цю ємність треба чистити. Ну, до тебе, не дуже часто. То корпус в основному виконаний з пластику. Пластик приємний і достатньо міцний. Спереду у нас панелька металева. Отут і отут. Ну, в принципі, і все. Ємність для води пластикова. Да, розповідай. Да. Ну, знову-таки, оця штуковина знімається для того, щоб тут стояли і грілися чашечки перед тим, як ви будете пити смачненьку тепленьку каву. Ну, для чого чашки гріються? У чашки є своя температура, вона кімнатна, тобто, ну, там, плюс-мінус 25, або скільки у вас там дому зараз менше, да, там, 19-18 градусів. Ви наливаєте каву, якусь кількість кави, там, буквально, якщо це еспресо, 50 мл якихось там наливається. І за цей момент, поки воно наливається, чашка забирає температуру, і ви вже п'єте застиглу еспресо. Охолоджену каву. А якщо у вас буде тепленька чашечка, вона тут нагріється, або десь, я не знаю, коли дістаєте тільки з посудомиючої, да, машини, то вона тепленька. Тобто тут ви можете її нагріти, і вже не буде так швидко застигати ваша кава. Мене цікавить тиск. Тобто, 15 принцип... бар. 15. 15 бар. Добре. Тут дивись, тут навіть на коробці змальовано. Який принцип? Ось. 15 бар. Ага. Все. Тобто, ну, тут добре, стандарт. Принцип таких кавоварок, як вже казав Рома, тобто у тому, що водичка продавлюється з високим тиском, продавлює через змелену каву і витікає. Тобто це не фільтр кава, да, коли ви просто заливаєте гарячий там кипяток через каву і воно проходить, а тут під високим тиском. І ще гаряча вода. Ну, звичайно, що пар, то по суті пару, да.
Також є декілька типів кави. Та? Перший – це рістрето. Тобто хтось каже, що перший – це еспресо. Ні, є ще раніше. Рістрето, і наскільки я можу помилятись, напишіть в коментарях, якщо я помиляюсь, в рістрето менше кофеїну, ніж в еспресо. У будь-якому разі багато кави ті ж самі лікарі не рекомендують. Не радять. А якщо вам ви п'єте каву тільки заради кофеїну, то я вам нагадую про те, що є ще і зелений чай, в якому кофеїну не менше, ніж а навіть більше, да. А навіть більше. Будь ласка, наповніть нам водичкою наш... Знов колодязь? Да, давай. У нас якщо колодязь майже висох. Висох колодязь. Ну, нам хватить на декілька філіжаночок. Може, спочатку треба увімкнути розетку? Перед тим, як увімкнути, потрібно ж... вимкнути, так би мовити, було увімкнено на... А, це я, мені так. Просто подобався цей звук. Я... З приводу, в принципі, там, кавоманів, кавоіндустрії, чи як це сказати, є просто безліч аксесуарів для кавоварень, для кавомашин, для кавоманів, знову ж таки. Це правильно взагалі слово кавоман? Можемо його використовувати? Кавоман? Так. Да. Ну так, чому? Да? Людина, що любить каву. Ні, ну що любить, то кавофіл, а кавоман це вже залежить. Ні, то вже трошки інакше. Манія, кавофіл, то вже трошки інакше. Ну, то вже цей... Тож, у нас є фільтр, через який продавлюється... Також ми бачимо тут дві дюрочки. Тобто можна дві чашечки наливати. Так, да, одночасно ми зараз так і зробимо. Дві чашечки ставимо і наливаємо. Через фільтр може пройти тільки водичка, то він майже ніколи не забивається. Ну, принаймні, мій досвід використання. Але мити краще, частіше. Я зазвичай серветкою протираю. Просто мій досвід показує, що він в мене не забивався ніколи. Трошки проліємо. Да. Ми запустимо першу водичку в систему. Є. За інструкцією обов'язково читайте інструкцію, там буде рекомендовано, скільки повинно пройти водички, скільки разів воно, ну, і так далі. Також в інструкції написано, як часто потрібно чистити, тому що там може бути наліт. Все нормально. Воно гріється. Там може бути наліт, і тому там спеціальні або додаєте сюди там або лимонна кислота, або спеціальні засоби для чищення системи. Саме так. Бо накип і решта може бути. Тож, чашечки у нас готові. Тут ми вже запустили. Капучинатор також готовий, водичка є. Не бачу перепонів для того, щоб зробити першу філіжаночку кави. Я один з тих людей, що я не можу пити каву з молоком. У мене тобі буде без печія. Молока, я, а собі у мене я. Сильна печія починається після цього. Це каву набираємо нашою мірною ложечкою. А, до речі, я звернув увагу, що мій темпер, це мій особистий, він не влазить сюди, тобто підбирайте темпери по... я думав, це комплектний темпер. Подями. А, слухай, ні, все правильно. Ні, буквально декілька міліметрів, або один навіть міліметр, і воно вже не підходить. Тобто є темпер, ні, це не комплект, це мій особистий. А, тобто, ну, маємо сказати так, це темпер Сашин, власне, він не йде в комплекті пітчер з цією. Пітчер також не йде в комплекті. Пітчер так само не йде. Кава не йде в комплекті. Так, оце не йде. Оце молоко не йде в комплекті. Кружки не йдуть в комплекті. Ми з Сашою не йдемо в комплекті, хоча, в принципі, це більш реально, аніж це. Ну що ж, пропоную почати. Так, кава. Отак ми її спушимо, щоб тут трішечки, щоб не було комочків, нічого такого. Тому класно, коли ти свіжу змелену робиш, ну, але ця також дуже непогана кава. Насипаємо сюди, можете зробити, ну давайте, так, у нас сьогодні дві чашечки одночасно будемо робити, тому я практично повну не беру. Це ж приємніше пити. Пунч, давай спробуємо зараз. Ти самопевнений, вже дуже насичена кава, я собі додам водички. Отже, стосовно технічних характеристик цієї, одразу скажу, побутової кавомашини. Так. Виробником зазначено, що вона споживає, я думаю, всіх зараз турбує саме це питання, скільки вона з'їдає електроенергії. 1 кВт 470 Вт.
Так, але, ну, як ви помітили, працює вона скільки там секунд? Секунд? Ну, секунд 30. Да, десь півхвилини тому, да, пік, знову ж таки, вона поки нагріває водичку, от вона може стільки, але вона дуже швидко це робить, тому там буквально пару хвилин. Тобто це плюс за великим рахунком, тобто сильно вона вам не з'їсть, ну якщо ви не будете цілий день тиск, пити тільки з нею. Тиск 15 бар. Стандартна для подібних кавомашин? Ну, не дуже стандартно, буває більше, буває менше, але абсолютно достатньо для гарної кави. Так, також, як ви бачили, піночку вона робить дуже, непогано. Дуже класно. Да. Також виробник відзначає, що цю кавомашину можна використовувати для створення таких напоїв, як американо, капучино, латте макіято і еспресо. Але ні, ми знаємо, якщо у вас є фантазія і сильна жага попити смачної кави, то тут все до ваших рук, будь ласка. Я думаю, да, що це дуже скудний список того, що можна з нею робити, тому що можна і холодну, і гарячу, і ці Bumble Bee, чи як вони там називаються, і так далі, і так далі. Основний колір у нас чорний, виконання корпусу з пластику, додаткові сірі панелі з металу. Отут, отут, отут. Пластик на дотик, до речі, приємний. Літр 250 водички в нього вміщується. Це у нас ріжочок одна, фільтр один, тобто ви самі керуєте, скільки ви туди кави додасте. Також в цей бік ви вмикаєте просто каву, в цей бік ви вмикаєте капучинатор, іде пара. Знімається дуже легко, тут такий ущільнювач. Вдягається теж також легко. Ну і варто зазначити, що вона механічна. Скажімо так, якщо для вас важливіше тактильне відчуття під час приготування кави, то ця кавомашина саме для вас, бо ви будете відчувати кожен елемент процесу. Так. Варто зазначити, що у вас ще й бонус з'являється, коли у вас така кавоварка вдома, що у вас є тепер жмих від кави. Ви можете його і там, і в квітки домашні. Мило там, можна зробити. Там, скраби і так далі. Так. Тобто тут же на ваш цей, просто не викидаєте, потім використаєте. Да, ну і все, більше мені здається тут, що тут ще додати. Якщо є питання, якщо залишились питання після такого огляду, так би мовити, будь ласка, ну я можу сказати, що тут дуже тепло. Ось, дивись, спробуй пластик. А, ну, до речі, також теплий. Пластик просто теплий. Ця пластина, вона все ж таки, ну, і знову таки, як акумулятор тепла. Повертаючись до тактильних відчуттів, пластик максимально приємний на дотик, і навіть через те, що тут нагріється, підігрівається оця штука для того, щоб чарочку свою нагріти. А навіщо ти її чіпаєш взагалі? Пластик приємний на дотик. Не торкайся. Ти все одно її будеш торкатися кожного ранку для того, щоб попити каву. Я вам хочу сказати, що дуже приємно. Тому, власно кажучи, ось такий у нас девайс від Electrolux і лайк від мене, підписка та дзвіночок з вас. А ми доп'ємо свою каву. Так. З вами були Ковальський і Бєлкін. А ви були на каналі Мойо. Не забувайте після... А, до речі, мінус одна філіжаночка кави, плюс донат на ЗСУ. Ну, ми не платили за цю каву, це у нас... Я платив. Це ж моя кава. Це твоя кава? Да. А я не платив, а я задонатив на ЗСУ. Добре. Зекономив на каві, задонатив на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі на каналі! Цілую плечі і до зустрічі!